Дякую, що залишаєтеся на сьомому каналі. Ми далі говоримо про те, що відбувається в Україні та в Одесі. Буквально декілька хвилин тому у нашому місті пролунав черговий вибух. За попередньою інформацією на Таїрово, наші журналісти зараз з'ясовують, де саме і що могло вибухнути. І буквально за кілька секунд ми дамо трансляцію з брифінгу президента України Володимира Зеленського. До цього майже щогодини наш глава держави виходив і звертався до українців. Є брифінг, давайте слухати Володимира Зеленського. Заборонено проводити вибори, референдуми та страйки. Не можна вносити зміни і до Конституції України. Про єдність українського парламенту у ці складні часи заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Очевидно, що Російська Федерація почала повне воєнне вторгнення на територію нашої держави, порушивши наш суверенітет, територіальну цілісність, замахом на державність України. Шановні колеги, сьогодні з самого ранку Верховна Рада продемонструвала єдність усього парламенту і, зібравшись в стінах Верховної Ради, ми конституційною більшістю підтримали запровадження воєнного стану в Україні. Зараз ми знаходимося на повному зв'язку з парламентами зарубіжних країн. Є повна комунікація між органами державної влади. Ми всі працюємо. Ми не припинили роботу, ми зробили перерву в нашому засіданні. І за необхідності прийняття будь-яких необхідних, життєво важливих для держави рішень, ми зберемося і проведемо їх задля українського народу. Шановні колеги, тут стоять представники усіх фракцій і усіх груп парламенту. Сьогодні нас не роз'єднують політичні погляди, сьогодні нас об'єднує одне – це наше прагнення служити державі Україна і народу України. Шановні колеги, ми на своїй землі. З нами правда, з нами Бог. І ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Глава держави попросив українців не панікувати і вірити лише офіційним ресурсам, адже нині у мережі багато фейків. Зараз нас атакують не лише бомби, але й фейки. Важливо отримувати правду з офіційних джерел. Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом. Він хоче знищити мою державу. Він хоче знищити нашу державу. Усе те, що ми будували, заради чого живемо. Звертаюсь до всіх українців, в першу чергу, до українських військових, які вже прийняли на себе перший удар ворога і дають гідну відсіч. Ми знаємо всю силу Збройних сил України. Ви мужні, ви незламні, бо ви українці. Звертаюся до кожного українця, який зараз перебуває на нашій землі. Не піддаємося паніці, робимо все, що потрібно для підтримки Збройних сил України. Звертаюся до всіх українців, які зараз за кордоном. Ми потребуємо і вашої підтримки. Ви потужна сила. Ось ще на буквально ми чули заяву від Руслана Стефанчука, спікера парламенту, і усіх голів фракцій у парламенті. Вони зазначили, що залишається на території України, залишається у столиці, будь-якої миті готові ухвалювати важливі законопроекти. Також щойно ми почули промову президента України Володимира Зеленського. Вона була зроблена трохи раніше. Щодо брифінгу, буквально ось хвилини на хвилину має початися прес-конференція президента Володимира Зеленського. Якщо вона почнеться, одразу будемо давати в наш ефір. З'являється інформація з Одеської області. Міська рада Южного рекомендує тамтешнім жителям приїжджати до сільської місцевості. Так, зараз долучаємо до ефіру політолога Артема Філіпенко. Пане Артеме, я вас вітаю. Вітаю.
Спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Знаєте, ось інформація оновлюється практично щосекунди. Ну, давайте на початку ми зрозуміємо, що відбувалося і чого нам очікувати далі. Я розумію, що зараз робити прогнози абсолютно недоречно, абсолютно дуже важко, але тим не менше. Давайте якось будемо заспокоювати людей. Ну, людей заспокоїти, безумовно, необхідно, тому що паніка – це якраз, ну, по-перше, шкодитиме самим людям, якщо, ну, хтось там знає. По-друге, це явно на користь ворога, і саме на це сьогодні розраховані у тому числі ці удари, які здійснюються, ну, і по Одесі. Завдання Росії сьогодні – деморалізувати населення, деморалізувати Збройні сили України, породити паніку, деморалізувати керівництво країни. Відповідним чином діяти в цих умовах потрібно в тому плані, що не допускати якихось там панічних настроїв, чітко перевіряти інформацію, довіряти лише офіційним джерелам. Це і заклик, це і необхідність, тому що буде дуже багато фейків, буде дуже багато брехливої інформації. І відповідним чином це впливатиме на людей. Це ключове, що треба сказати. Те, що стосується військових дій, тут дуже важко щось коментувати. Тим більше офіційна інформація сьогодні є. Вона надається в оперативному режимі прес-центрами наших, в тому числі, Збройних сил, про те, що потрібно, і доки є така можливість, про це інформують наші офіційні органи. Отже, саме ключове – не розповсюджувати панічних настроїв, не розповсюджувати неправдивої інформації. Також ось є інформація з острова Зміїний від Державної прикордонної служби України. Туди надійшло дві нерозпізнані цілі. І ось за інформацією ДПС росіяни вимагають здатися. Ось наскільки важливо зараз нам зберегти Зміїний? Ну, тут я не скажу, що тут питання, перш за все, безпеки людей, тих військовослужбовців, які сьогодні захищають зміни. Тому що у нас нема, ну, фактично, да, там особливих військово-морської потуги для того, щоб захистити цей острів. Це по-перше. По-друге, ну, на жаль, знову ж таки, збуваються ті прогнози, самі найгірші, які дуже важко було вірити стосовно того, що російська сторона буде намагатися захопити той же Зміїний, буде намагатися взяти під контроль морські шляхи. Відповідним чином, цілком можливо, що вони за рахунок Зміїного будуть намагатися тримати під контролем чи робити якісь там тримати під контролем узбережжя і готуватися до якихось подальших операцій, в тому числі у напрямі Одеси. Зараз розгадати стратегічний напрям Росії важко, тому що ну, інформація поступає з різних джерел, з різних наступ іде з різних напрямів, і який з цих напрямів є головним, який є допоміжним, тут виявити складно. Тут основне, так би мовити, вже завдання військових. Є також важливий момент стосовно того, що, ну, знову ж таки, люди, які сьогодні перебувають в резерві, я так думаю, що якась частина їх, тих, хто знають, вже відправилися до військоматів. Ключове завдання сьогодні, ну, в тому числі, яке стоїть і перед Збройними силами, це протриматися певний період, не дати прорвати оборону, відповідним чином дати відмобілізувати оперативні резерви, дати розгорнути територіальну оборону. Так, а ось щодо тих напрямків, з яких можуть атакувати, хотілося тут поговорити про Придністров'я. Звідти може атакувати агресор? Ну, гіпотетично може, звісно. Хоча, я знову ж таки, тут, якщо ми бачимо, що Придністров'я може відігравати швидше допоміжну роль, да, в цих процесах, відволікаючи, по-перше, на себе увагу, і, по-друге, да, це воно може бути як удар з тилу у випадку, якщо буде якась там напад чи наступ російської росіян по чи там, скажімо, з Криму чи десантна операція. Тобто такий варіант можливий.
Хоча, знову ж таки, там по рівню підготовки там і оснащення вони поступаються Збройним силам України. Але як допоміжний варіант вони цілком можуть використовуватися або для різного роду диверсій, саботажу на території Одеської області. Знову ж таки, важко прогнозувати, але тим не менше, крім України, які ще держави можуть піддатися атаці з боку Російської Федерації? Поки що ми є головним об'єктом атаки. Ну, Республіка Молдова, тут важко знову ж таки говорити, тому що Придністров'я, ну що, буде наступати на два фронти, маючи в тилу Україну, навряд чи. Республіка Молдова, на всяк випадок, вони мають набір ввести надзвичайний стан, тобто не воєнний стан. В тому числі вони готові приймати біженців з України. Це також важливий момент. Як зараз повідомляє прикордонна поліція Молдови, чи на міжнародному пункті пропуску в Паланці вже там існує черга досить таки серйозна. Народ там намагається, ну я тут мені важко сказати, чи то самі молдовани повертаються, чи то українці намагаються потрапити в Молдову. Тим не менше, ну скажімо, прикордонні пункти працюють на посиленому режимі, як стало відомо. Ви знаєте, вже деякі європейські лідери заявили про те, що Кремль відповість за свої дії. Яку ж все ж таки ціну може понести Росія за те, що коїть зараз, і за те, що не виключаємо, буде робити і далі? Ну, ціна тут може бути лише одна. Ми там маємо розуміти, що за нас ніхто там не воювати не буде, але основна вина, тобто і основний удар будемо приймати саме ми, Україна. Росія може отримати лише, економічні втрати. І зараз були частково озвучені різні сценарії, різні ті санкції, які будуть вжиті. Чим швидше вони будуть вжиті, тим відповідно Росія матиме все більше і більше економічного рогу. Ось такими своїми діями, чого хоче насправді домогтися президент Російської Федерації? Це є шантаж чи це вже невідворотні все ж таки події? Ну, я думаю, що ключовим завданням є змусити Україну піти на капітуляцію, визнати якийсь там, Мінськ-3, включаючи окупацію і там всіх цих так званих республік на сході, Криму, і відповідним чином погодитися на роззброєння, демілітаризацію і фактично відмову від курсу на вступ до Європейського Союзу та НАТО. Це, так би мовити, стратегічні цілі, тому що для утримання окупаційних контингенту навряд чи у сучасної Росії вистачить сил, особливо враховуючи можливість спротиву. Так що десь отак от. Ну, пане Артеме, знаєте, у цій ситуації ми можемо лише просити один одного, передусім, зберігати спокій, не панікувати і перевіряти усю інформацію, а нас боронить хороша, якісна армія. Збройні сили України, ну, я впевнений, не дадуть ні Одесу, ні інші українські міста вірте образити. Вірте в ЗСУ, і це саме головне, що сьогодні має допомогти. І допомагайте там, де тільки можна. І дотримуйтесь спокою і порядку. Так, я вам дуже вдячний, пане Артеме, за те, що ви долучилися. Спасибі, політолог Артем Филипенко був з нами відеозв'язком. Зараз до нашого ефіру долучається екс-міністр молоді та спорту Республіки Молдова Октавіан Цикух. Я вас вітаю. Добрий день. Чи розумієте українську, чи краще російською з вами спілкуватися? Ну, український я немножко розумію, але давайте на русском. Гаразд, переходжу на російську мову. Так, Октавіан, скажіть, будь ласка, як зараз в Молдові сприймають все те, що відбувається на території України? Ну, во-первых, я как гражданин скажу, что мы проснулись, я в Кишиневе живу, и я проснулся в 6 часов утра от звуков бомбардировок или
взрывов. Это было очевидно. Даже моя собака на балконе испугалась. И после этого с многих городов и сел Республики Молдова, не только возле Днестра, но, например, в Дроке, которая находится 100 километров от границы, были слышны взрывы и канонада связана. И поэтому уже после того, как все стало известно о полномасштабном вторжении Российской Федерации в Украине, в Республике Молдова, началась утренняя паника. Люди очень переживают, особенно исходя из того, что слышали с утра. Мы не знаем, что это за звуки. Министерство внутренних дел и обороны говорило, что не имеет понятия, откуда они исходят, из Приднестровья или из Украины. Но факт в том, что ситуация довольно-таки напряженная. Все вот переживают из-за того, что танки российские могут достигнуть реку Прут уже, и говорят о том, что они не остановятся на Украине, а это будет касаться и в Молдове. Уже появились определенные сообщения, связанные со посольствами, что некоторые хотят выводить американских граждан и волонтеров, которые находятся на территории Республики Молдова. И исходя из того, что утром было заседание Совбеза Республики Молдова, и госпожа президент Майя Санду говорила о том, что правительство будет требовать введения чрезвычайного положения в Молдове, будет требовать у правительства, потому что у нас правительство, парламент будет решать, у нас парламентская республика. И Молдова будет готовиться к приему беженцев с Украины, попросила всех граждан Республики Молдова выйти из Украины, что все таможенные пункты открыты для того, чтобы граждане возвращались домой. Но о другом мы больше ни о чем не говорили, если не говорилось. Мы полностью следим за тем, что происходит в Украине, и надеемся, что все образуется путем, во-первых, международного давления на Россию остановить это безумие, во-первых. И, во-вторых, мы надеемся, что украинская армия и украинское правительство и государство сможет постоять за себя, чтобы оберечь не только себя, но и то, что происходит на данный момент в Республике Молдова. Так, а вот по вашему мнению, какой сейчас ответ могут дать страны Евросоюза, Соединенные Штаты Америки? Ну, сейчас уже не время для игр. Это уже нужно решаться, что будет дальше, насколько НАТО и в первую очередь НАТО и Соединенные Штаты готовы с военной точки зрения помочь Украине выстоять, потому что это казус белли. И уже говорить о чем-то, о каких-то санкциях, о каких-то предупреждениях, о каких-то возмущениях, это уже нонсенс. То есть нужно полномасштабно готовиться к этой войне. С моей точки зрения, я думаю, что НАТО, по крайней мере, опоздал с обеспечением безопасности Украины в Черноморском регионе, потому что это бы создало дополнительную помощь и дополнительную безопасность для Украины, обеспечение или присутствие натовских эскадриль, морских военных эскадриль на Черном море. И также очень четкое, потому что я слушал и Уэсли Кларка утром на CNN, он как военный четко говорил, что сейчас время конфронтации не между Россией и Украиной, а просто это начало войны между Россией и Западом. Это вызов, который Россия бросила западному миру, и тут должен быть и полномасштабный ответ, который заставит Россию отступить.
По крайней мере, на данный момент, насколько мы наблюдаем со стороны Запада, есть какое-то замешательство, и мы не видим четких, твердых, скажем так, решений и заявлений относительно этого военной поддержки. Что я могу еще сказать, что насколько стало известно, два военных самолета Украины приземлились на аэродромы в Румынии уже, в Клуже и в Акел. То есть понятно, что существует какая-то координация действий между НАТО и украинской армией на данный момент, то надеемся, что это произойдет в скором будущем на более высоком уровне и на более многочисленном присутствии так заявлений, как и военного присутствия как такового. Спасибо вам огромное за то, что вы присоединились к эфиру 7-го телеканала. Спасибо за ваши слова поддержки. Спасибо, что Молдова вместе с Украиной. Октавиан Цику, экс-министр молоді і спорту Республіки Молдова, був з нами відеозв'язком. Ось як щойно розповідав пан Октавіан, що навіть у Кишиньові було чутно ось ці вибухи, які трапилися на території нашої країни. І щодо Молдови, так дійсно Вища Рада безпеки вирішила запровадити у Молдові надзвичайний стан у зв'язку із нападом Росії на Україну. Також, як повідомляє президентка Молдови Майя Санду, сьогодні комісія з надзвичайних ситуацій проведе засідання, на якому будуть обговорювати заходи управління кризою, що склалося. Ну, бачите, що нам чули від екс-міністра молоді спорту Молдови. Також у сусідніх країнах бояться того, що Росія може дійти і до них, тому там також зараз не все так спокійно, є панічні настрої. Також додам, медичні заклади в Україні мають необхідний запас медикаментів та надаватимуть допомогу усім, хто її потребує. Про це заявив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. До цього трохи пізніше. Я нагадаю, що в Одесі буквально півгодини тому пролунав черговий вибух. Повідомлялося, що це сталося на Таїрова. І зараз буквально за декілька секунд будемо долучати журналістів від них дізнаватися, де саме, що саме вибухнуло, тому що не хочеться знову ж таки ширити неправдиву інформацію. І так достатньо фейкових даних, які навпаки, ось знаєте, підливають масло в вогонь з цим всім панічним настроєм. Давайте зберігати спокій. Назар Бурхан, журналіст, долучається зараз до нашого ефіру. Назар, я тебе вітаю. Я так розумію, ти знаходишся саме на тому місці, де стався вибух. Будь ласка, розкажи, де саме ти? Вітаю, студію. Нині ми знаходимося в районі Мікрону на одних з складів з автозапчастинами. Близько години тому, за словами свідків, сюди прилетіла ракета. За моєю спиною зараз працюють надзвичайники. Тут близько 6 спецмашин. Ось є правоохоронці, поліцейські, є спецпризначенці. За словами очевидців, вибух стався близько години, прилетіла ракета, і люди думають, що насправді цілилося саме в частину Нацгвардії, яка знаходиться неподалік, буквально поруч. За моєю спиною справжні руїни. Ми бачимо те, що все знищено. Зараз надзвичайники ще гасять пожежу. Там всередині можна побачити займання. Зараз я приведу камеру туди і буду коментувати дії. Назаре, дивіться,
Зараз у нас розпочався брифінг президента України Володимира Зеленського. Я тобі дуже дякую. Ми ще сьогодні, думаю, почуємося з тобою. Ми переходимо на прес-конференцію президента України Володимира Зеленського. Зараз будемо чути, вже чуємо. Україна атакована з півночі, сходу до півдня, атакована з повітря. Захист працює, армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності. Але я вважаю, що вона не єдина. Ми вже видаємо зброю і будемо видавати для захисту нашої землі всім бажаючим, всім спроможним захищати наш суверенітет. Від кожного громадянина України залежить майбутнє нашого українського народу. Кожен, хто має бойовий досвід і може приєднатися до оборони України, повинен негайно прибути до відповідних центрів комплектації. Міністерство внутрішніх справ залучає до захисту держави ветеранів. Уважно, будь ласка, слідкуйте за детальною інформацією. Від ранку ми маємо поранених військових. Там, де у лікарнях потрібна кров, будь ласка, прошу, долучайтесь. Ставайте донорами крові для наших захисників. Працювати зараз – це також серйозна робота, також оборона у цих непростих умовах. Тому від кожного підприємства, від кожного підприємця залежить, яким буде наше майбутнє. Дбайте про своїх працівників, працюйте заради суспільства, заради блага кожного з нас. У людей мають бути усі необхідні товари, усі необхідні послуги. Національний банк і банківська система України мають увесь необхідний ресурс, щоб забезпечувати фінансові потреби держави, усе для захисту держави, усе для захисту інтересів громадян України. Я вдячний усім нашим національним політикам, які підтримали Україну і захищають нашу незалежність. Зараз серед нас немає опонентів. Ми всі громадяни прекрасної держави і боронимо нашу свободу. Будьте готові підтримувати свою державу на площах своїх міст. Я хочу сказати, що ми знімемо санкції з усіх громадян України рішенням Ради національної безпеки і оборони, які готові зі зброєю в руках захищати нашу державу у складі територіальної оборони. Цей ранок, шановні присутні, шановні наші громадяни, ранок увійшов в історію, але ця історія різна абсолютно для нашої країни і для Росії. І ми розірвали дипломатичні відносини з Росією. Україна захищається і не віддасть своєї свободи, щоб там не думали в Москві. Для українців незалежність і право жити на своїй землі згідно зі своєю волею – це найвища цінність. Росія підло, самовбивче напала рано вранці на нашу державу. Так само, як це зробила фашистська Німеччина у роки Другої світової війни. Від сьогодні наші держави по різні боки світової історії. Російська держава стоїть на шляху зла. Але багато що залежить все ж таки від російського народу. Громадяни Росії сьогодні самі будуть обирати, на якому шляху кожен з них особисто. Усім, хто в Росії ще не втратив совість, час вийти і заявити протести проти цієї війни. Проти війни з Україною. І я хочу окремо звернутися і до громадян України, і російською мовою для російських людей. Я знаю, що эту информацию абсолютно у вас не показывают на телеканалах. В соцсетях много всего заблокировано. Но заблокировать это зло, это желание уничтожить нацию невозможно. Заблокировать историю невозможно. Поэтому, уважаемые граждане Украины, шановні наши, міцні громадяни України, у кого є родичі в Росії, в
впевнений є, у кого є друзі, журналісти, хто знає блогерів, тощо, будь ласка, звертайтесь до них, вони повинні постійно говорити про це. Тоді Росія буде знати правду. Це дуже важливо. Дякую вам. Ми будемо детально виходити щогодину, розмовляти з вами, розмовляти з нашим населенням, суспільством. А з цього моменту це вже наша вся багатомільйонна армія. Слава Україні! Отже, щойно ми почули виступ президента України Володимира Зеленського. Майже щогодини він виходить і звертається до українців. Ось декілька ключових меседжів, на яких хотілося б зупинитися. Ось послухавши щойно Володимира Зеленського, так ось він зазначив, що можуть знятися санкції з усіх громадян України, які готові вступати до територіальної оборони і будуть захищати нашу країну. Також Зеленський звернувся і до росіян, до тих, хто ще не втратив совість, щоб вони виходили, протестували, мітингували проти війни з Україною. Ось про це щойно, зокрема, говорив президент України Володимир Зеленський. На цьому ми ставимо коротеньку паузу, вже зовсім скоро дивіться випуск новин на 7-му телеканалі. Залишайтеся разом з нами, а головне – зберігайте спокій.